партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Привіт, в ефірі «Тернопільська погода». Сьогодні її ведучий я, Максим Мукомела. 22 березня в Україні відзначають День 40 святих. Цього дня в давнину українці рахували лисих чоловіків у селі. Скільки нарахують, стільки і морозяних днів ще буде. Я ж вам пропоную лінивіший спосіб передбачення. Слідкуйте за погодою на ТВ4. Я Назар Гумницький. Прочитаю вам прогноз погоди на 22 березня. По області хмарно, сильний мокрий сніг з переходом в сніг. Вранці та в день дуже сильний сніг. Ожеледь, нагалипання мокрого снігу на лініях електропередач та зв'язку. На дорогах ожеледиться, пориви вітру від 17 до 22 метрів за секунду. Вранці і в день до 25 метрів за секунду. Хуртовини. Температура повітря впродовж доби коливатиметься від 4 морозу до 1 градуса тепла. Вітаю мою сестру Нелю з днем народження і передаю вітання моїй родині. Доброго дня. Погода по місту. Хмарно, сильний, мокрий сніг з перехолодом в сніг. Сніг вранці та вдень дуже сильний, вночі і вранці ожеледиться. Налипання мокрого снігу на лініях електропередач та зв'язку. На дорогах ожеледиться, снігові замети, вітер від 9 до 14 метрів за секунду. Пориви до 22 метрів за секунду, хуртовини, температура повітря впродовж доби від 2 до 4 градусів морозу. Всім привіт, передаю. Якою б не була погода, пам'ятайте, мороз морозить наших ворогів. Нас же він бадьорить та освіжає. Бадьорості вам завжди і всюди. Побачимось на ТВ4. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.